кожній кімнаті невеличкого приміщення зберігаються, сортуються, перераховуються різні типи гуманітарної допомоги. Сюди вона надходить зі складу, на який потрапляє від волонтерів з заходу України та з-за кордону. Здесь у нас дитяче питання, молочні смеси, дитячі кашки. Здесь у нас прикорм в баночках, в тюбиках. Средства женской гигиены, детские салфетки. И здесь также само у нас каши и детское лекарство. В основном это жаропонижающие или обезболивающие. Вот такие штучки. Тоже очень сильно пользуются популярностью, потому что, к сожалению, дети болеют. И цены на лекарства тоже сейчас очень выросли. Окрім цього, тут є і одяг для дітлахів, іграшки, як м'які, так і моделі автомобілів, конструктори тощо. На вході сидить Ольга Шакіріна. В жінки під рукою журнал, куди вона записує охочих отримати гуманітарну допомогу у вигляді пайка. Дисципліна жорстка. Жінка понад 20 років віддала військовій справі, була в Афганістані. Розповідає, хто отримує харчові пайки. Ми зараз запись производим таким образом, что обслуживаем в основном людей, которым 70 и старше, и те, которые инвалидность первая, вторая группа, или если в семье воспитывается инвалид детства. Вот. Люди приходят в назначенный день при документах, потому что мы проверяем городскую прописку. Вот. И даже если старший человек по здоровью не может прийти, мы разрешаем прийти любому, кому он может доверить свой документ. Наступна видача пайків в середу. Микола прийшов переконатися, що отримає допомогу. Чоловік сюди звертається не вперше. Я йшов мимо, бачите, люди стоять. Я підійшов, запитав. Сказали, це тут кому за 65-75. Де не ходив, скрізь. Там треба 75-85, а на мені, а тут я обрадувався, став в чергу, постояв, записали нас, і написали, дали номерок, все, і тепер вже прийшло то время, час, і я в середу отримав вже пайок. За наявності тут видають і годівлю для собак та котів, знає про це і ТСК Микола. У мене шість. Я ж погано нічого не роблю, Господи, це мій хрон, розумієте? Вони на хронці, а я допомагаю. Ви прийдіть завтра в 10 утра, я вам привезу корм, хорошо? Ой, спасибо вам. А вже приходили сюди? Приходив. Якого числа? Я 6 числа приходив. Спасибо, Ніско. Приходили за кормом, так? За кормом і там нам давали якісь ще пайки. Дехто приходить сюди за одягом. Здебільшого знайти можна речі на жінок та дітей. Олександр Гордієнко. Єдині новини на Суспільному. Миколаїв.